Кожен день Михайла та його друзів у реабілітаційному центрі починається з кави. Отак, як завжди. Тільки з сигареткою. Їх усіх єднає воєнне минуле. Та за сніданком вони про це не згадують. Думають радше, що чекає на них сьогодні. Переважно тренування. Ще такого дня не було, що відпочивали. Хіба вихідні. І то субота, баскетбол. Ага. Неділі хіба відпочиваємо і все. Не втомлюєтесь? Та якось вже привикли. Такий спосіб життя у Михайла Лялі тут вже більше місяця. Тренування у нього лише у реабілітаційному центрі по 4 години на день. Перший комплекс вправ для підтримання тонусу м'язів і відновлення рухливості кінцівок. Він уявляє собі рух, і в нього проходять імпульси, і він от спас, така зараз якраз пішла. Хлопці непогані шанси стати на ноги. А ще у лютому 2015-го лікарі не гарантували, що Михайло взагалі виживе. Під час виходу з Дебальцевого його БМП накрило градами. Що було далі, боєць дізнався уже від товаришів. Коли машину вивозили джипом, машина попала міна з міномета, і машина попала під танк. І нас тоді дуже сильно поламало. Поламало ребра, розбило голову, продірявило легені. А внаслідок перелому хребта хлопець втратив 70% спинного мозку. Та вже через 11 місяців після усіх операцій хлопець почав займатися спортом. А коли дізнався про відбір до ігор нескорених, неодмінно вирішив взяти участь. Ну, власне, з Михайлом в нашому залі ми тренуємо греблю на тренажері Concept 2. Це один з етапів, який буде на, власне, Invictus Game. Не класична гребля, може, ви могли бачити, ми використовуємо спеціальний пояс, і я Михайла підтримую, і він таким чином може працювати на цьому тренажері. Та щоб дістатися до цього спортзалу, Михайлові потрібна допомога. Сюди його на своїх машинах підвозять волонтери. Стараємося по можливості. Деколи з роботи приходиться відпуститися і вихідні посвятити тому. Та волонтерів дуже бракує. Тому у регіональному центрі «Інваспорт» просять про допомогу усіх небайдужих. Звертатися можна за адресою генерала Грекова 1 або телефонувати за номером на екрані. Навіть невелика допомога збільшує шанси хлопця увійти до збірної та гідно представити Львівщину на всесвітніх іграх у Торонто. Оленка Кук, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.